А мы до сих пор закрыли, например, все наши военные аэродромы, куда регулярно пытаются враги ударить. Мы их закрыли железобетонными арочными конструкциями? Нет. А почему? А когда вы, наконец, голову уже так аккуратненько приведете в чувство? Да, мощная атака на столичный регион. А куда нам побежать? Отойди, отойди, отойди. Отойди. Ты гонялки с беспилотником, на! Хватит говорить о системе ПВО. Надо воплощать систему ПВО. Но то, сколько было сбито беспилотников, показывает, от какой страшной беды мэру Москвы и губернатору Подмосковья удалось защитить. Но вы представляете, что было бы, если бы каждый из этих беспилотников достиг цели? Я знаю, какие фантастические разработки есть у нашего ВПК. У меня вопрос. Почему их не закупают в нужном количестве? А когда закупают, у меня вопрос, а кто их будет обслуживать? А наши законы позволяют это делать? Нет. А ЧОП? Вот ЧОПа можно это делать? Нет. И не надо там кивать на разрешителей, на Росгвардию, либо на МВД. Вопрос к нашим законодателям. Вы когда уже, наконец, примете реальные законы, которые нужны? Не заниматься этим вашим запрещением телефонов и защитой собственной безалаберности, глупости и непонимания современной войны. А когда вы, наконец, голову уже так аккуратненько приведете в чувство, поедете на фронт, поговорите с людьми, увидите, что в стране происходит, и поймете, что, например, если я сейчас в городе Героя Москвы возьму свое охотничье оружие и подстрелю БПЛА, то я нарушу закон. Потому что это будет использование оружия не в том месте, которое предусмотрено нашим законодательством. Охранные структуры, которые есть, они имеют право, например, управлять системой ПВО? Нет. А мы создали такие ЧОПы для защиты объектов, где, например, работают вышедшие на пенсию военнослужащие с опытом ПВО? Нет. А мы дали им возможность, мы дали им технику, вот мы их снабдили? Нет. А мы создали по всей стране систему обнаружения и отслеживания? Нет. А мы до сих пор закрыли, например, все наши военные аэродромы, куда регулярно пытаются враги ударить? Мы их закрыли железобетонными арочными конструкциями? Нет. А почему? Ну, если потому, что у нас законодательство, которое подразумевает, что на проведение этих работ надо проводить гребаные тендеры... Потому что, не дай бог, кто-то сворует 20 копеек, поэтому работает одно из правил Мёрфи для войны, что, сынок, ты воюешь оружием не которое лучшее, а которое было дешевле всего купить. Тендеры, которые сейчас будут устраивать, вы мне объясните, у нас на это есть время? Нахрен тендеры, поручите государству. Не можете государству, гражданскому обществу. Сколько это вообще может продолжаться, вот вы мне объясните. Неужели это что, дорого? Или, ну конечно, на военный аэродром же нельзя заходить гражданским, да? Поэтому нельзя, например, сказать губернаторам, на территории которых находятся эти аэродромы, что, ребята, обратитесь, пожалуйста, к бизнесу. Так нельзя, вы мне просто объясните? Долучаємо до розмови директора інформаційного консалтингу компанії Defense Express Сергія Згурця. Пане Сергію, вітаємо, слава Україні! Героям слава, добранку, вітаю вас, вітаю наших глядачів. Пане Сергію, от про нічну багатоцільову атаку, цільову в тому плані, що цілей було багато, в тому числі вперше атаковані Домодєдово, Литовище і інші об'єкти в семи суб'єктах Російської Федерації. Їхнє міністерство кричить, що збили 144, це ж скільки мало тоді би бути, значить їх було ще більше. В
ось це ви на тлі попередніх 2-3 днів, коли всі говорили про якісь здачі українських територій і мирні процеси, і тут раптом ось така активна нічка. Про що це свідчить? Ну, насправді, дійсно, можемо говорити про те, що Збройні Сили проводять таку системну роботу, пов'язану з використанням ударних дронів по російським об'єктам. Ці удари стають регулярними, масовими, комплексованими, що, власне, свідчить, що це є одним з елементів війни на виснаження, яку реалізовують вже Збройні Сили України. Не лише противник зараз робить ставку на ті ж шахеди, але наші оборонні можливості вже дозволяють так само системно і регулярно наносити удари по російській території. Ми говоримо про глибину від 100 до 1700 кілометрів. Ми бачили, що керівництво ГУР казало про те, що на цій відстані у противника знаходиться там щонайменше 80 різних там військових об'єктів. І для цього у нас є низка дронів, які спроможні виконувати такі завдання. Коли говоримо про нічну атаку по Росії сьогодні, то там, зокрема, використовуються ці дрони люти, які мають дальність там 1000 кілометрів плюс, вагу бойової частини 50 кілограмів. І, власне, це, я думаю, тут переслідується низка завдань. Удари, в тому числі, по російським литовищам в Москві, вони мають такі, як на мене, паралізуючий вплив на російське населення, яке має пам'ятати про те, що війна нарешті прийшла і на їхню територію, на їхню землю, і це якраз наслідки політики Путіна. Так що в будь-якому разі, я думаю, що масове використання наших дронів є важливим доповненням до тієї операції, які Збройні Сили проводять у Курській області. І, власне, це так само має вплив на наших партнерів, які поки що там утримуються від дозволу на використання своєї зброї в російській території, але потенціал України. Ви згадали Курщину, там фактично наші Збройні Сили ліквідували останній міст через Сейм, тобто там є таке локальне оточення на Курщині, з одної сторони кордон, з другої сторони річка і жодного мосту. Це поповнення, як то кажуть, обмінного фонду буде, чи там буде зачистка і на знищення? Просто хочеться зрозуміти, що є, як вона розвивається, ця Курська офензива. Коли ми говоримо про Курську область, Глухівський район, то ця ділянка, про яку ви говорите, вона має десь ширину 40 кілометрів, глибину 20 кілометрів. Вона дійсно затиснута з заходу і з півдня державним кордоном України, а з півночі там якраз йде річка Сейм, на якій було три стаціонарні переправи, які були знищені і дознищені буквально вчора. От зараз ми бачимо відео, коли дознищувався останній міст. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.